Шариць мене набрали, дарма тільки з кошиком носились. А я ж одну знайшу. Та що ж одну? Якби знайшли більше, то хоч би було чим вдома похвалитися. А так, дарма тільки ноги били. Ой, скільки нас на потеребі сумиць було. Та які гарні. Скільки ти набереш? Щось не по знаку. Добрий день вам. Добре здоров'ячко. От хвалити Бога, хоч розпитатись можна. Звідки ляж ви? Та ми з хутора, Павленків зветься. Та ви здалека. Чого ж так далеко забилися? Ось так. Пішли та пішли перелісками. Потім повернулися і знову кудись не туди. Та звідки ляж ви? Та ми здалеки. Ми з колодязь знову. Все далеченько звідси. Та хіба вони наші села знають? Це ж зовсім далеко. Аж за самим Києвом. Нас вивели звідти, як війна почалася. Ой, Господи, скільки ж ми горя прийняли, і голодом пропадали. Наші бабулі, коли замліли, так і впали на землю, як їх із хати виводили. Було всяко. Ми, відвічаючи, ми бачили, як наші село спалили. Казали, люди, що ніколи дісталися німцями. Господь знає, як там було і що там лишилось. Потім погнали нас у саму Московщину. Там ми поневірялися більше 2 років. А потім сюди переїхали, тут оселилися. Єсть у вас батько та мати? Ви не тут? Єсть. Тато працює одного господаря, а мама ходить по одному. І я ходжу. Як зустрінеться якась полить або що. Ось так живемо. Вже так докучило здати. І пішов? Погиби. Я по печериці пішов. Ось яку знайшов. Ага, молодець. Там я у нас багато знаходив. І печериць, красноголовців, правдивих грибів. На шестеро на лісоватому грибів так багато. Так. Та ну, в нас такі вони єсть. Як під який рік. Так оце ви, шукаючи гриби, і заблудили? Так, ходимо з самого ранку, а далі вже не знали, що робити. Ось сіли, чекаємо, поки хтось буде йти, щоб розпитати. Будь ласка, допоможи нам вийти з лісу на Павленків хутір. Я б показала, то сама добре не знаю. Ми туди не ходимо. Треба тут почекати. Може хтось базар йтиме, або школярів вертатимуться. От гарненько. А тут чи з хлопцем рогом? Це, мабуть, твій брат? Так, то чи підбився, чи що? Каже, ноги були. П'яти. Оці п'яті аж пече. Ану, покажи. Ой. То який ти породливий. Ось вийму скабочку, хай перестане боліти. Чіче. Ось, бачиш, скабочка була. Ой, їм так щемить. Годі, Павлівку, скоро пройде. Тільки посидь тихо, ти перестане боліти. От спасити тобі. Бо я думала, що він ногу збив об щонебудь. Або дуже зазабився. Малий. Ну що, вже не болить? Ні, все не болить. Тільки досі їсти хоче. Отакої, що ж я тобі дав у лісі? Харчів не брали. Ну, цьому лихові якось порадимо трохи. Ось мене мати до тітки посилала, а їх якраз пиріжки пекли. Пригощайтеся. Спасибі, а ти може сама їсти? Та їжте, ви люди подорожні, а я вже скоро дома буду. Дякую тобі. Будь ласка. Ой, що ти там воно тут?
поблизу немає. А ти що, думаєш, русалки лише в воді сидять? Мені бабуся розказувала, що русалки буваються і собі, і польові, і водяні. Лісові русалки найводніші. Вони навіть можуть перевернути. Добре попоїть і каші, і всяких навіть. От таке було.